Пане Дмитре, зі зведення Генштабу сьогоднішнього відомо, що протягом минулої доби, 9 липня, на фронті було зафіксовано 147 бойових зіткнень, і найгарячішим залишається Покровський напрямок. Також ворог атакував, як повідомляють у Генштабі, в напрямку Гуляйполя. Окрім Покровського і Гуляйпільського напрямків, де, за вашими спостереженнями, за вашими аналізами, російські окупанти намагаються прорвати лінію оборони українських захисників, і де навпаки наші воїни активно дають відсіч і, можливо, навіть контрнаступають? Давайте говорити про те, що окупанти наступають одночасно по всій протяжності російсько-українського фронту. Не можна говорити про те, що на якомусь напрямку є послаблення тиску російських окупантів або відповідна оперативна пауза. Ні, намагання окупантів максимально покращити свої тактичні становища, використовуючи момент затримання логістики щодо військово-технічної співпраці і постачання відповідно артилерійських снарядів, засобів ураження з боку наших західних партнерів. Цим вони і намагаються скористатися. Причому активізують напрямки і тиск по всіх без винятку, ще раз підкреслюю, ділянка фронту. А те, що ви наразі сказали, по Гуляйпільському напрямку до останнього часу найбільш спокійна була ситуація. Тобто, але, як бачимо, намагається ескалувати напругу і на цьому напрямку з метою розтягнути лінію бойового зіткнення і змусити Генштаб Збройних сил України перекидати оперативні резерви з основних напрямків наступу, а це все ж таки Донецький фронт, на допоміжні. Російські окупанти використовують тактику так званих тисячу поріжжів, одночасне нанесення ударів по декількох напрямках з метою, як я вже говорив, розтягнути зусилля Генштабу Збройних сил України. Основні напрямки, давайте дуже стисло проаналізуємо. Так, це Донецька область, Покровський напрямок. Бої ведуться за можливість безпосереднього контролю над локаціями Збройних сил України. Мовиться про вихід на трасу Покровськ-Константинівка. Її називають трасою життя. Це основна локація Збройних сил України. До траси від передових позицій російських окупантів, за різними оцінками, залишилося від 6 до 5,5 кілометрів. Прикриває фактично трасу останній населений пункт – це Воздвіженка. Значення цієї траси, воно є колосальним. У разі встановлення безпосереднього контролю над цією трасою плече логістики Сил оборони України збільшується в два рази. А це відповідно ті виклики, які постануть перед українськими гарнізонами часів Яр, Костянтинівка і той промисловий трикутник, мовиться про Дружківку, Слов'янськ, Краматорськ. Тому не випадкова така різка активізація і дій саме на Покровському напрямку. Це по Покровському напрямку. Ситуація складна, але знов таки, давайте говорити про те, що просування ворога, тобто за місяць просування, це приблизно кілометр, ну максимум півтора. Основні бої точаться – це Новоолександрівка, Воздвіженка, Євгенівка. В районі Євгенівки, на жаль, є певні тактичні успіхи окупантів. Далі, основний напрямок – це Краматорський, це Часів Яр. Тут окупанти взяли під контроль мікрорайон Новий, але подальше просування окупантів – воно призупинено, важкі бої. Не випадково на цей напрямок перекинуто найбільш мотивовану підготовлену 24-ту бригаду Сил оборони України, її ще називають Королівська, Короля Данила. Бо Генштаб Збройних сил України, на відміну від дописувача у Фейсбук, прекрасно розуміє значення цього напрямку. Ще раз підкреслю, Часів Яр прикриває основні промислові міста Донецької області. Тому і не випадкова передислокація оперативних резервів на цей напрямок. Окупанти використовують тактику як лобових ударів, це бої в районі мікрорайону Новий, так і відповідна спроби флангового охоплення. Це відповідно вони намагаються прориватися по флангах, це Андріївка і Григорівка.
Основне завдання – це спроба створити загрозу оперативного оточення українських військ. Зосереджені найбільш боєздатні підрозділи – це 98-ма дивізія повітряно-десантних військ і так званий добровольчий корпус. Це те, що раніше називалося ПВК «Вагнер». Тобто найбільш боєздатні підрозділи. По турецькому напрямку. Чому різка активізація знову на турецькому напрямку? Це та сама ситуація, як відповідна і на Запорізькому напрямку про Гуляйпольський, про Гуляйполе, про яке ми говорили. Це намагання розтягнути зусилля Сил оборони України. Турецьк, він так само, як і часів ЄР, на панівних висотах. Відстань від Турецька до Горлівки – це приблизно 10 кілометрів. Саме контроль над цими панівними висотами дає можливість тримати під вогневим контролем тилові локації окупантів і так звану Горлівську агломерацію. Тому значення боїв за Турецьк, воно досить велике. По турецькому напрямку бої ведуться в районі Нью-Йорку. Подальше просування призупинено, були певні тактичні успіхи окупантів, але відповідна передислокація оперативних резервів призупинила подальше просування на цьому напрямку. Важкі бої в районі Південно-Північне. Сам Турецьк повністю під контролем Збройних сил України. Всі повідомлення окупантів про те, що бої ведуться вже безпосередньо в населеному пункті, наразі не відповідають дійсності. І давайте Курахівський напрямок. Це основне, це бої в районі Красногорівки і відповідно Парасковівки. Красногорівки, бої ведуться в міській забудові. Важкі бої, більше 6 місяців вже бої за це промислове місто. Але чомусь, ну, незважаючи на своє ключове значення, інформаційного достатнього висвітлення немає. Окупанти намагаються видавити Збройні сили України, знову використовуючи тактику нанесення ударів з використанням фабів, кабів, засобів ураження, в тому числі важких вогнеметних систем ТОС-1 Санцепьок і ТОС-Тосочка. Ця сама тактика і використовується на Краматорському напрямку під час боїв за часів ЯР. Те, що ми спостерігали на даних об'єктивного контролю, коли місто фактично припинило своє існування, ну, в нормальному розумінні міста, де можуть проживати містяни. Тобто все зруйновано практично. Аналогічна ситуація і на цьому напрямку. Времівський напрямок теж, який до останнього часу вважався, ну, якщо не спокійною, то більш-менш ситуація була прогнозована. Наразі вони намагаються атакувати в районі Водяне Урожайне. Свого часу нам вдалося фактично зрізати так званий Времівський виступ під час літнього контрнаступу. Тому наразі окупанти намагаються покращити тактичні становища і повернути раніше втрачені позиції. Це відповідно кордон Донецької і Запорізької області. Значення цього виступу досить серйозне. Знов таки, це логістика Сил оборони України, яка дає можливість тримати активний характер оборони на інших ключових напрямках. Ну і на закінчення по Донецькому напрямку, Лиманський напрямок, теж один з основних. Тут окупанти намагаються створити оперативне оточення в районі Сіверська, одночасні удари з району Білогорівки і з району Виїмки Донецької області. Важкі бої в районі Виїмки. В районі Білогорівки ситуацію силам оборони вдалося стабілізувати, є низка успішних контратак, подальшого просування окупантів немає. Ми тримаємо під контролем основні панівні висоти, і це не дозволяє окупантам на відповідно здійснити тактичні наміри щодо охоплення Збройних сил України, створення загрози оперативного оточення. Крім того, за рахунок контролю панівних висот ми тримаємо під вогневим контролем всю тилову логістику. Кожен день я отримую інформацію з окупованої Кремінної, Ліщанська, про успішний характер вогневого ураження Сил оборони України по тилових складах окупаційної армії, відповідно, пункта постійної чи тимчасової дислокації особового складу. Це вже стало нормою, тобто звичайною практикою дій Сил оборони України. Але менше з тим, статистика позитивна, це, ну, скажімо так, надихає.
Донецький напрямок, вибачте, я вже закінчу. Так, так, прошу. Спроби окупантів атакувати в районі Терни. Це вихід на лиман. Це основний логістичний хаб Збройних сил України. Причому, крім військового значення, це ще й політичне значення. Лиман був деокупований внаслідок успішного характеру контрнаступальної операції Сил оборони України. Мовиться про Харківську наступальну операцію. В районі Терни ми успішно контратакуємо. Там успішний характер боїв в районі Терни Серебрянського лісництва. Тут ми тримаємо позиції, не просто тримаємо, але й відкинули ворога і маємо певні тактичні успіхи. Пане Дмитре, якщо говорити про ще один напрямок, а саме Харківський, от знаємо, що росіяни активно почали наступати в районі Вовчанська і Липців 10 травня цього року. Пізніше був цей наступ зупинений силами оборони України, і вже от наприкінці червня президент України Володимир Зеленський зазначив, що Російська Федерація провалила наступ на Харків. То якою наразі є там ситуація? І відповідно, що потрібно знати про просування росіян або ж контрнаступальні дії українців? Так, дійсно, ситуацію вдалося стабілізувати за рахунок, ну, таки, передислокації оперативних резервів Сил оборони України, нав'язати характер вуличних боїв. Вуличні бої – бої високої інтенсивності, тому не випадково втрати окупантів під час так званого Харківського напрямку збільшилися відповідно на 30-40%. Це і підтверджували дані об'єктивного контролю, і відповідно повідомлення наших західних партнерів. Розвідка Великої Британії, відповідно Сполучених Штатів. Наразі важкі бої в районі Липці. Липці – це панівні висоти, відстань від Липці до Харкова 20-25 кілометрів. Тому не випадково така жорстка фаза протистояння в моменті саме контролю за цими панівними висотами. Бої важкі в районі, відповідно, глибоке, тут Збройні Сили України контратакують, вдалося значно відкинути окупантів, встановити контроль над територією колишніх ферм. І це дає можливість для подальшого флангового маневру Сил оборони України. По Вовчанську до 70% міста знаходиться під контролем Збройних сил України. На агрегатному заводі Вовчанську заблоковані підрозділи окупаційної армії. Причому варто відзначити, там досить цікаві підрозділи. СОБР Самари – це відповідно спецпідрозділи поліції, плюс спецпідрозділи сил спеціальних операцій. Оце досить серйозний показовий сигнал, що у російських окупантів м'яса, тобто ну, живої сили багато, до 700 тисяч, а от реально бойових частин, які мають практичний досвід ведення бойових дій в умовах міської забудови, немає. Тому кидають навіть поліцейський спецназ в якості штурмової піхоти і підрозділи сил спеціальних операцій. Це ну, нонсенс. Абсолютний. Це фактично сточування найбільш боєздатних підрозділів окупаційної армії. І, але ще раз підкреслю, по Харківському напрямку там тактична ініціатива вже на боці Сил оборони України. Плюс відповідна можливість нанесення ударів по території самої Російської Федерації знизила активність росіян на цьому напрямку. Це успішні удари, відповідно, по Шебекіна, командно-штабний пункт окупаційних військ, 6-та загальна військова армія. Плюс було знищено низку польових складів з БК і бази накопичення важкої бронетехніки. Пане Дмитре, а що зумовило, за вашими аналітичними спостереженнями, тактичну ініціативу на Харківському напрямку саме з боку українських оборонців? Чи пов'язано це з лініями оборони, про які йшлося тривалий час? Чи все ж таки от будівництво різних фортифікаційних споруд повпливали, посприяли тому, що українцям вдалося і вдається до цих пір стримувати активний наступ російських окупантів? Давайте говорити про інженерно-фортифікаційні споруди. Має дати відповідь Державне бюро розслідування. Наразі працює тимчасова слідча комісія. І там вже багато запитань, відповідно, і щодо кошторису,
і взагалі, ну скажімо так, наявності інженерно-фортифікаційних споруд. Якщо, скажімо, дати на загал інформацію, то, наприклад, в Донецькій області, за інформацією очільника військово-цивільної адміністрації, інженерно-фортифікаційні споруди готові на 90%. Я нагадаю, що в листопаді 2023 року президент України дав розпорядження щодо будівництва інженерно-фортифікаційних споруд у низці областей, в тому числі Донецька, Харківська, Сумська, Запорізька тощо. І для розуміння, вельмишановна поглядацька аудиторія, лінію Суровікіна, сумна звісно, російські окупанти змогли побудувати за 3 місяці. У нас 9 місяців не вистачило військово-цивільним адміністраціям побудувати оборонні споруди. Тут запитання вже до відповідно правоохоронних органів щодо кваліфікації дій представників військово-цивільних адміністрацій. І низький уклін нашим захисникам, які фактично голіруч створюють інженерно-фортифікаційні споруди і не дають можливості окупантам просунутися вглиб української території. Тим більше мені не зрозумів характер звинувачень з боку Державного бюро розслідування, якщо ми вже говоримо по харківських подіях, на адресу відповідно командувача цього напрямку і командування 125-ї львівської бригади. Тобто це взагалі нонсенс. Що ж, будемо і все-таки так, що намагаються винними цапами відбувайлами зробити військових. І таким чином фактично інформаційно і політично прикрити кричущі випадки розкрадання бюджетних коштів на будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. Причому примітно, що російський наступ почався 10 числа, а вже 11-го ДБР оголосила про підозру. Що це дуже дивна ситуація. Та вона не дивна, вона кричуща і треба бити на сполох. І в цей же момент відбувається дискредитація в інформаційному просторі вищих посадових осіб Генштабу Збройних сил України, в тому числі і командувача Збройних сил України Сирського. І це не тільки ж безугла хвиля звинувачень йде на момент російського наступу. Тому запитань більш ніж достатньо. Ви знаєте, я коли дивлюся за всім цим неподобством, в мене запитання, на чий бік лє взагалі, на чий млин лє воду без угла. Бо погодьтеся, в момент максимальної концентрації всіх зусиль українського народу, української армії, дискредитувати вище військове командування країни. Це відповідно грати на користь ворога. І мені здається, вже зараз ні в кого немає сумнівів з приводу того, на чиєму боці і за яку сторону, власне, виступає нардепка Мар'яна Безугла. Пане Дмитре, я вам дякую за включення, за ці роз'яснення, за те, що поінформували, якою є ситуація на українсько-російському фронті, де найгарячіші напрямки. Дякую вам ще раз. Отож, нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що мав нагоду поспілкуватися з військовим експертом та співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитром Снігирьовим. Тож, на все добре і тримаємося. Тримаємо стрій, все буде Україна. Обов'язково переможемо.